Ми сьогодні зібралися з нагоди 25-річчя створення краєзнавчого руху в місті Смілі. Дійсно, 25 років нашому краєзнавству. Хотілося привітати з таким невеличким ювілеєм, подякувати, перш за все, засновнику нашого краєзнавчого руху, це Олександру Борисовичу Качкалу. Всіх я вас вітаю, хотілося б побажати, щоб ви не втрачали цей ентузіазм, я, зокрема, звертаюся до молодого покоління, далі розвивали цей краєзнавчий рух в нашому місті. Звичайно, можливо, з нашими там проблемами, якимись незгодами в нашому місті, ми не приділяємо стільки уваги, скільки хотілося б, ну, цьому важливому напрямку. Але я думаю, що все в нас налагодиться, і наступний якийсь ювілей ми будемо вже презентувати щось більш якісь масштабні проекти. Тому хочеться слова подяки всім, хто бере участь в краєзнавстві, ну і, зокрема, Олександру Борисовичу за те, що він свого часу, 25 років тому, започаткував такий прекрасний рух в нашому місті. Шановні краєзнавці, якщо ви дозволите, я з вашого дозволу хочу подякувати Сергія Васильовича і заступника Тетяну Анатоліївну, які дали можливість нам зібратися і сказати якісь добрі слова. І взагалі, на русском языке это звучит лучше для меня, перелистать листки календаря прошлого. А у нас есть что листать в глубину веков от рождения Смелы. Идея появилась у меня в 86 году, когда городу Черкасам дали 700 лет. А наша шановна Сміла на картах України була 15-16 століття. Ну, я по сам себе, по своїй натурі, очень такой стремительный человек, і я не могу поверить, как это нет день рождения и так далее. И я пригласил общественников, историков. И я радий, что сьогодні діти в нашій оцій спільній нараді приймають участь, тому що їм продовжувати цю тему. В 1992 році, коли ми затверджували герб міста Сміли і прапор міста Сміли, до речі, прапор міста Сміли, перший Олега Толкушина нету в залі, нету, да? Он помагав мені вот это все создати. Значить, прапор є першим серед держав СНГ. Уявляєте, першим. Ну, і який герб, якщо на мій взгляд, він самий красивий, який є в світі. Він є в США, він є в Китаї, він є в всіх містах, в яких я бував, я завжди представляв свій рідний город. Так от, в 92-му году, обращаясь к депутатам, обращаясь ко всем, я сказал, вы дальше можете проводить поиски. И вот я снова обращаюсь сегодня уже с Сергеем Васильевичем к вам, молодым, ищите дату рождения. В летописи русской Махновец написал, что около 800 лет городу Смела, не более. Тому я знову звертаюся до вас, шановні діти, шукайте, шукайте і ще раз шукайте. Пользуясь случаем, позвольте мне по порученню обласної краєведческої організації поздравить лучших із лучших краєведів міста почетними грамотами. Здоров'я вам, ну і творчих успіхів. Я хотел бы перейти к детям. Анелина Десятник. Это ученица 7-й школы, 10-го класса. Праця про монеты Черкащины. Да? И ее этот документ, эти исследования напечатаны в черкасском журнале. Поэтому позвольте мне от областной организации вручить вам и пожелать, и пожелать, чтобы вы также творчески трудились и привлекали в эту организацию еще больше людей. Давайте мы продолжим с детей. Артем Куличенко.
учень 7-го Б-класу гімназії імені сенатора. Я особливо рад, я вчився в цій гімназії. Пожелаю тобі успіхів у всіх твоїх творчих справах. Дякую вам, всього самого доброго і успіхів. Доцент університету сучасних знань міста Київ. Кандидат філософських наук. Член національних спілок журналістів та краєведів України. Ну, этим все сказано. Это как раз то слово, которое касалось Аксакал, это касалось вас. Дякую. Желаю вам успехов и главное, чтобы вы живете в нашем родном городе смело. Дякую. Остапова Светлана Владимировна. Краеведческой организации. Самые добрые пожелания. Она умница и... Ну, учитель есть учитель. Одним словом ничего не добавил. Ну и в заключение, Сергей Васильевич, еще раз хочу поблагодарить. Ну а вам всем я хочу пожелать здоровья, успехов. И самое главное, жить и трудиться ради города смело. Это главное. Петр Борисович Качкалов та Володимир Іванович Нікіфоров отримали високе звання «Почесний краєзнавець України». Сьогодні до них приєднується третя особа – журналіст за професією та краєзнавець за покликанням Юлія Миколаївна Харченко. Почесну місію нагородження просимо виконати міського голову Сергія Ананка. Я вас вітаю, Юлія Миколаївна. Побажаю успіхів, натхнення, не зупинятися і всього самого найкращого. Дякую. Крім того, дозвольте вже, щоб другий раз не викликати, такою ж грамотою виконавчого комітету Смілянської міської ради нагородити в зв'язку з 25-річчям міського краєзнавчого товариства вас за підписом вже моїм. Да, та, щиро тому вдячна. Ми вам вітаємо. Дякую. І надалі працювати. Щиро вам вдячна за довіру і за ось таку високу оцінку, я вважаю, поки що скромної моєї роботи. І сьогодні я хочу вам продемонструвати ось такий фотоколаж. Це він зроблений із стоп-кадрів відеопрограми, яка вийшла в ефір 10 червня 1996 року. Це відеозйомка здійснювалася в цьому залі, саме в малій залі міського будинку рад, на установчій конференції краєзнавчого нашого товариства. Я вважаю, що це унікальні знімки, тому що тут є і Гайван Семен, якого ми сьогодні згадували, є і Кривошея Яків Прохорович, є і Жанна Курченко, і Лариса Комарова. Тобто тут унікальні світлини, я не думаю, що не всіх вони є, можливо, навіть їх сьогодні показуємо вперше. Тому для історії міста дозвольте вручити ось цей фотоколаж, фоторепортаж міському голові Сергію Васильовичу. Дякую. Я думаю, він додасть авторитету нашому місту і є чим пишатися. Ви тоді на цьому засіданні, тому що, пам'ятаю, ви представили тоді карту 1893 року і саме тоді започаткували ось цей краєзнавчий рух Смілянщини. Ні, карта була 1883 року, а видана була нами через 100 років. Це була карта графа Бобринського, його імення в місті Сміла. Ось саме якраз ця карта, ви її бачите. З великою повагою, вдячністю, будь ласка, вам сімейний архів для історії. Тобто це перша карта практично міста, тільки з тими вулицями, які були раніше. Також виконати почесну місію, почесною грамотою голови Черкаської обласної організації національної спілки краєзнавців України нагородити міського голову 98-го років, почесного громадянина міста Сміли Олександра Борисовича Качкала. Олександр Борисович, дякую вам. Дякую, да. Оскільки є така спілка, є прекрасні діти, які нагороджені сьогодні були обласними грамотами, тому дозвольте і нам, грамотою виконавчого комітету, нагородити Діану Федоренко, учасницю 11-го класу загальноосвітньої школи номер 11. А крім того, сертифікат. Ну, була така пропозиція від краєзнавців, сертифікат для отримання грошової винагороди, тому що у нас ну, в 21 столітті, знаєте, без грошей немає стимула. Да? Тому далі продовжувати.
від міської ради вам сертифікат. Ми з ним познайомились минулого тижня, да. Да, тому так далі тримати, молодець, поставлена правильно мова, поставлена правильна праця, тому просто молодець. Ну, я думаю, що такі діти повинні далі рости, рости, рости і не виїжджати з міста Сміли. Я люблю різні предмети, але в останні роки я буквально захворіла краєзнавством. І в цьому мені допоміг мій вчитель історії, кандидат історичних наук Петро Володимирович Лесінь. Саме з нагоди 30-річчя Незалежності України підготувала власне дослідження «Черкащина на пам'ятних монетах України», яке було вміщено у 14-му числі краєзнавці Черкащини. Тож дозвольте мені, Сергію Васильовичу, подарувати вам примірник моєї першої науково-краєзнавчої публікації та від імені всіх моїх ровесників запевнити, що ми докладемо зусиль, аби в подальшому продовжувати здобутки спілянських краєзнавців.